Шановні присутні, шановні наші воїни, шановні наші рідні, наших героїв. Сьогодні ми у вільному Києві, у Маріїнському палаці, продовжуємо нашу традицію, традицію шани та вдячності воїнам України. Тим, хто захищає Україну і на землі, і в небі, і в нашому українському Чорному морі. Нашим героям, які змогли довести, що українці своїми надзвичайними вчинками та своєю надзвичайною силою здатні спрямовувати історію у правильному напрямку. Якби не такі люди, як ви, не такі люди, як наші герої, якби не така сміливість народу України, Україна би не вистояла. Наші люди вміють перемагати обставини, наші воїни вміють бути саме такими хоробрими, як потрібно, щоб долати підлість Росії. І ми її обов'язково подолаємо. Попри всі ракетні удари Росії, попри будь-які наміри ворога, ми обов'язково захистимо нашу державу. І хай незалежна та сильна Україна завжди буде вдячна кожному, хто бився заради неї, кожному, хто працював заради неї, кожному, хто може сказати, що українське життя – це його здобуток, його результат. І хай завжди буде світлою пам'ять усіх наших воїнів, усіх наших українців, українок, які власне життя віддали, аби Україна жила. Дуже дякуємо. Україна ніколи не забуде подвиг наших героїв, наших синів та доньок. Слава нашим героям! Слава Україні! Героям слава!